Тривалий час турбує кашель, який не проходить, незважаючи на лікування противірусними, відхаркуючими. Що це може бути? Зараз розкажу і покажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, дуже частою причиною кашлю сухого, при якому нічого не відхаркується, бувають глисти аскариди. І виглядають вони приблизно ось так. Кашель буває в результаті того, що личинки розвиваються в легенях, тобто існує легенева форма розвитку. І тому, якщо воно виходить з легень, хоче, щоб ви повторно заковтнули, починається кашель.